Харків має стати максимально доступним містом для людей з обмеженими фізичними можливостями. Про це заявив міський голова Геннадій Кернес під час ексклюзивного інтерв'ю із журналістом програми «Ходять слухи». Більше того, підкреслив мер, цьому питанню муніципалітет вже півдесятиліття приділяє особливо прискіпливу увагу. Останні роки всю дорожню інфраструктуру Харкова будують так, щоб у маломобільної категорії населення не виникало труднощів при пересуванні містом. Цим питанням необхідно займатися. Не только в Харькове, вообще в целом у нас в стране живут тяжело, нуждаются все в пандусах, да. Вот, нуждаются в доступности, я имею в виду, в доступности попасть в любое здание. Да. Поэтому мы этим занимаемся. У місті розгорнута ціла спецпрограма для розвитку Харкова як доступного міста. Адмінбудівлі, ринки, виходи з метро, громадський транспорт, під'їзди будинків і не тільки облаштовують спеціальними пандусами та зручними з'їздами. А щоб органи місцевого самоврядування були ближчими до особливих людей і розуміли потреби візочників, до роботи міськради долучають тих, хто з власного досвіду знає, як це бути людиною з обмеженими фізичними можливостями, присуваючись на інвалідну. У нас впервые так в Харькове, у нас член исполкома, девушка на инвалидной коляске, которая возглавляет общественное движение и участвует как эксперт во всех градостроительных документах, ну, в новом строительстве, чтобы были возможности для людей в такой ситуации жизненной. Леся Копилюк та Ігор Луханін, Харківські Ізвестія.